Десна. Від горизонту до горизонту пливе мертва риба. Судаки, соми, лящі, щуки і равлики. Здається, їх тут мільйони, отих равликів. І то не піна, і не сміття. То величезним потоком несе їх швидкоплинна течія Десни разом із змертвілою рибою. Жаба ще напівжива, але очманіла. Вона навіть не намагається втекти. Шкода, дуже шкода. Від пішохідного мосту до човникової станції жодних інспекторів, екологів, апаратів для збагачення води киснем. Лишень поодинокі люди, що фільмують цей жах.